До Коломиї завітала відома літераторка Ольга Слоньовська. Одразу два романи під однією обкладинкою «Упольоване покоління» та «Закон айсберга» презентувала авторка своїм поціновувачам. Книга є продовженням грандіозного роману «Дівчинка на кулі», який у 2012 році отримав гран-прі на конкурсі «Коронація слова». Зустріч організував Коломийський педагогічний коледж. Ольга Слоньовська презентувала свою 60-ту книгу. Одразу два романи розмістилися під однією обкладинкою. «Уповільнене покоління» та «Закон айсбергу» є продовженням відомого роману «Дівчинка на кулі», який став свого часу бестселером та отримав премію «Коронація слова». Його головна героїня Ольга Понятковська виросла і продовжує боротися. На її помилках вчаться читачі, і кожен тут може впізнати себе, розповідає авторка. І ось головна героїня цього твору. Вона робить помилки, вона страждає, мучиться, робить гріхи, але вона йде вперед. Тому що в українській літературі це самі каліки. Отут починається за здраві і кінчається за упокій. Хороший герой і став бандит. Я би хотіла, щоб наша література давала взірцевих героїв. Адже ж молодь хоче цих героїв, хоче бачити, як можна вижити в екстремальних ситуаціях. У новій книзі 800 сторінок, які захоплюють та змушують читачів втратити відчуття часу, каже письменниця. А цю книжку, ну, я не знаю, починайте її читати в свята, в суботу, тому що ви як за неї сядете, вона вже не відпустить. Ну, буде як ті пісні, що лишки не миті, миски побиті, а діти плачуть, мамо, не тікай. Значить, ви будете сидіти коло цієї книжки цілу ніч, а потім цілий день будете за сонамбулою, бо ви цілу ніч не спали. Роман ще не встиг потрапити на полиці книгарень, а його вже запитували читачі. Для коломиян видання передавали потягом, адже презентація не може обійтися без автографа, розповідає авторка. І нам книжок не стало, ми вже думали, що ми сюди не поїдемо, бо нема книжок, чого їхати. Але Володимир Федорович Рукошитний, який, до речі, перепоховував Стуса, подзвонив київським поїздом, привезли книжки ще й для вас, тобто ми все-таки приїхали. Книжка вже 180, а на розкладках 200 гривень. Відпускна ціна 120, тобто ну є суттєва різниця, тим більше книжка з автографом. Знову ж таки, це ж уже назавжди, і це завжди можна сказати, я знайомий Ольгою Слоньовською. Ну, знайомий, не знайомий, але книжку з її рук отримав. Читачі, які мали змогу першими прочитати захоплюючу історію, діляться враженнями та обговорюють хвилюючі моменти. Переклад книги буде різними мовами та лише не словом агресора, вважає автор. Адже «Упольоване покоління» не підлягає перекладу російською.